цією подіумною дискусією відкриваємо традиційну вже для міжнародного кінофестивалю «Молодість» цьогорічну програму «Сонячний зайчик» Сані Бані, яка присвячена ЛГБТ-тематиці. Я як директор фестивалю пишаюсь тим, що ця програма існує на нашому фестивалі вже більше 10 років. І, знаєте, навіть 2 роки тому я подумав, а може нам вже і не треба, здається, в Україні щось змінилося. І ми розмовляли з багатьма представниками ЛГБТ-руху, що може буде окремий фестиваль на цю тему, як це існує майже в будь-якій європейській країні. І що молодість вже не потрібна для цього. Але особливо цього року, коли вийшов ще один недоречний закон з нашого парламенту, нам здалося, що ця тема знову стає актуальною. На фестивалі в Одесі, де не існує окремої програми, але був показаний фільм «Парад». І на прес-конференції з режисером і акторами виступила одна літня журналістка, яка стала кричати, що вас треба всіх пересаджати, що ви псуєте мораль нашої молоді. Будь-яке висловлювання не в негативному контексті про гомосексуальність, про гомосексуальних людей, навіть якщо мова йде про зважено нейтральне, може за собою тягти штраф або позбавлення волі від 3 до 5 років, якщо цей законопроект ухвалять. Відповідно, мова йде про те, що якщо події будуть розвиватися гіршим чином, пана Хлопавчі, мене, всіх наших сьогоднішніх учасників, наступного року можна буде брати, і оскільки це за попередньою змовою групою осіб, сачати на 5 років. Це захист самозахисту, самозахисту. І ми дуже... І всі присутні, і ми, Олександр, і вас теж. Я став і містіям, я цьому розумію. Якщо держава намагається втручатися в обмін інформацією, не обґрунтовуючи необхідність цього втручання, то це очевидно суперечить принципу свободи, і це є загрозою для відкритого суспільства. Власне, зараз український парламент намагається побудувати ще один паркан, але крім того, що він буде побудований, по ньому ще він в принципі існує вже. По ньому ще хочуть електричний струм пропустити. Чому в цій абревіатурі ЛГБТ, як там? ЛГБТ, я не всі там розумію, то геї розумію, розумію лесбіянки. А чому нема групен секс філів? Є транссексуали, якщо це абревіатура, я зараз закінчу питання. Нема там, власне, права анністів також повинні бути захищені. І ніхто не може бути звинувачений в цьому. І дуже багато інших засобів, не перверсивних чи або неортодоксальних засобів отримання задоволення. Чому вони не входять в цю ситуацію? Я розумію, що це теж, мабуть, було б цікаво, якщо б ми зробили тут групову мастурбацію. Це завжди приємно. Це завжди приємно, насправді. Але все-таки розмова у нас трохи інша. Ми якраз, я думаю, що наступний виступ, який ми прервали, я в першу чергу, вибачаю за це, якраз і торкнувся проблеми, що є багато проблем, і захист прав ось циган, і будь-якої іншої національності, і расові проблеми, і релігійні проблеми. Проблем дуже багато. Якщо сьогодні ухвалюють закон про заборону пропаганди гомосексуалізму, то післязавтра чи за 3 дні, умовно кажучи, за 3 кроки, він дістане так, 60-годинний робочий тиждень. Так? Можливо, тоді охота конвертувати свою соціальну і економічну незахищеність, невлаштованість в моральні, оці традиційно моральні, патетичні цінності в цього широкого загалу, якщо не зникне, то принаймні трохи охолоне. Якщо він зрозуміє, що покінчивши доволі швидко з малими, найнезахищенішими меншинами, ця влада і та активна частина цього гомофобного суспільства
візьметься за захищеніші, за менш помітні, за менш очевидні меншини. І оцей посполитий люд, та? Новий пролетаріат, офісний планктон, та? Оці чоловічки і жіночки в краватках і в хустинках, та? Так чи так вони потраплять під цей молот. Кожен на своєму ковадлі. Абсолютно радянський мітинг з певною політичною метою. Жодної абсолютно дискусії. Поотівний монолог. Будь ласка, закрийте рота. Просто рота, закрите, хто за те, щоб цей пан закрив рота, прошу голосувати. Ось вам демократія. Насправді, якщо ви побудували те, що ви стадо, будь ласка, рота закрийте, жодна опозиційна позиція була. І жодного єдиному опоненту ви голосуєте, що він є в Максим. Я думаю, що не дати слова, ну я думаю, не так. Читайте мій репортаж, секунду, я пішов, буде легше. Ганьба, ганьба, шановні. Я б сказав, що мені соромно за вас, але не можна за чужих людей. Я за себе можу соромити. А вам так і треба. Стада, я знаю вас. Макроусова я знаю заочно. Цю пані Ботанову теж знаю. Всі знайомі обличчя. Це кадровий склад. Привіт. Стадо. Кожен із нас є меншиною, можливо, не меншиною гомосексуальною, але меншиною будь-якою іншою. Жінками, людьми з зарубіжним походженням, носіями різних мов. Якщо ми сьогодні дозволяємо кому-небудь, якимось абстрактним депутатам, дискримінувати хоча б одну меншину, це означає, що завтра, коли захочуть дискримінувати меншину мене, як жінки, або меншину кого-небудь іншого, там, я не знаю, меншину носія якоїсь суперособливої ідентичності, широкий загал так само буде мовчати і ви залишитеся сам на сам з своєю бідою. Повинна бути солідарність, суспільство повинне бути терпимим. Не обов'язково заохочувати те, що відбувається навколо вас, але потрібно усвідомлювати, що світ дуже різний і потрібно толерантно і терпимо ставитися і усвідомлювати існування всіх людей, які не схожі на вас особисто.